За минулий рік ми зменшили валовий зовнішній борг країни на 4,3 мільярда доларів США. Ми провели реструктуризацію 15 мільярдів доларів США. Ми очікуємо, що Росія подасть на Україну в суд по 3 мільярдам доларів США, які, я вважаю, були не що іншим, як політичним кабарем Януковичу за непідписання угоди про зону вільної торгівлі. І тому уряд ввів мораторій на виплату цього боргу і не виплачує його. Тому ми зараз протягом останніх 2 років робимо все для того, щоб економічна стабілізація відбулася в першу чергу через зменшення дефіциту державного бюджету, і це реальні цифри. Тобто у нас одне з найкращих показників дефіциту державного бюджету. Ми ріжемо так звані непрофільні витрати, ми оптимізовуємо систему органів державної влади, в тому числі і через зменшення кількості органів державної влади, в тому числі і через проведення реформи в Державній фіскальній службі, у всіх інших органах виконавчої влади. Реформа Державної фіскальної служби і прийняття законопроєктів, які внесені урядом по реформі ДФС. Дайте нам, будь ласка, цю можливість для того, щоб ми вичистили старий корупційний анклав корупціонерів-митників і корупціонерів-податкових інспекторів. І змінили абсолютно систему адміністрування і відношення до українського бізнесу. В тому числі ми пропонуємо ліквідувати податкову міліцію і створити на її базі службу фінансових розслідувань. Це також закон, тому підтримайте нас.